Миколаївці. Так, сьогодні мій день. День здійснення моїх мрій. Моїх теж. Мені це все навіть снилося. А я просто марила це. Уявила себе і там, і там, і он там. Я досі не вірю, що ми сюди потрапили. Мене батьки б не пустили самого. Мене теж, а з вами відпустили. Дякую вам, що я перша на всьому катаюсь. Артем, що за нам? Який такий я перший? По-перше, ти найменший. Так, тебе самого взагалі нікуди не пустять, тільки з нами. А по-друге, ми ж разом прийшли, тобто скрізь разом кататимемося. Так, дружище, все буде саме так, як сказали дівчата. Бо вони дійсно говорять правильні речі, тож прислухайся. Підкаблучники. Так ми ніколи не визначимось, треба рішуче прийняти рішення. Ходимо як телята від одного до іншого, все не так. Та тому що сенсик, там крісло не зручні, там завелике, ще повипадаємо. Там місць мало, а ми усі одночасно не сядемо, а нам не можна розділятись. Так, бо ми ж прийшли разом. І батьки би нас по одному ніколи не пустили. Тому й треба вибирати те, що нам усім підходить. Он скільки тут атракціонів. Лама все зрозуміла. Артем, ти на що натякаєш? Ми ж усі у рівних умовах. Не всі. Ти про те, що ти найменший, і ми із-за тебе не можемо вибрати атракціон? Ну, тобто такий, що підходить усім нам? Ну, тобто усім нам і тобі. Ти про це? Дружище, та ми ж команда, ми ж заодне. Так, дівчата правду говорять. Не в тобі справа, треба просто визначитися. Підкаблучники. Ну, може твій? Наче так нічого і безпечно. Я не знаю. Боюсь сказати, що мені вже все одно. Геть мою думку підхватила. Так втомилась цією біганиною. Та дійсно, кажу же, найгірше, коли є вибір. От воно і так. А такі плани були і там, і там, і на тому, і он на тому. Навіть ледве не пересварились через ці атракціони. Я тут не до чого, самі такі. Та ми, Артем, тобі від самого початку говорили. Так, це не через тебе. Ти ж бачиш, що тут інші проблеми. Та ми ніяк не можемо визначитись, от і все. Але ж ми обов'язково щось вигадаємо, правда ж? Як каже мій тато, вийшов на п'ющину молчима. Дружище, а це ідея! Геніальна ідея! Точно, заплющеними очима. А твій тато знається на вирішенні проблем. Хлопці, може хтось щось нам пояснить? Так, а то ми як сліпі кошеняти не розуміємо, що йде. Ми ж про це й говоримо. Про сліпих кошенят? Поясніть, будь ласка. Та ми натякаємо на те, що потрібно заплющити очі і вирішити цю проблему. Не знаю, на що натякав тато Артема, але коли я заплющую очі, то нічого не бачу. Це ж і воно, здогадались? Ну, дівчата! Заплющити очі і обрати навмання? Клас! Нарешті теж мені став ще дуже. Я вибачаюся, чия це була геніальна ідея? Мені теж цікаво, що я вдома скажу про розбитого лоба. Мене після цього вже нікуди не відпустять, навіть з вами. Артем, а ти не запитував у тата? У нього все так само закінчувалось? Та я бачив його тата, лоб у нього не розбитий, значить не так. Та ти не засмучишся, дружище, життя сувора штука. Знову скажеться, що все і за мене. Та ні, ми ж команда!
Ну, не покатались, та й ладно. Так, головне, разом провели час, це ж добре. Наганялись, насміялись, насперечались, ще й лоби порозбивали. Ну хіба не весело? Головне буде, що пригадати, правда ж? Але я б ще раз сюди прийшов. Ну так, заради сміху. Ви обрали, на чому покататись? Обрали. У нас в дворі є старенька гойдалка, надійна і всім підходить. І ще мій тато подував. Заплющеними очима! Подіємо!